Вони гуляють полем скільки заманеться і мають догляд не гірший, ніж хатні улюбленці. У селищі Чернеччина Магдалинівського району в екопоселенні вайшнавів корів шанують як священних тварин. Рятувати їх від забою віросповідувачі одного з напрямів індуїзму почали 10 років тому. Тепер мають сотню тварин. Частину поселили у Миколаївській області, іншу – на Дніпропетровщині. Юлія Демченко побувала в екопоселенні вайшнавів та дізналася, як живуть там священні тварини. Серед густої молодої трави на великому пасовищі стадо корів. Побачивши людей, тварини підходять знайомитися. Обнюхують штатив та камеру оператора. Корови звикли. Люди приносять їм смаколики, тому не бояться гостей. Усіх корів рятували від забою вайшнави – віросповідувачі одного з напрямків індуїзму. М'яса вони не їдять взагалі, інша справа – молочні продукти. А корів-годувальниць вважають священними, тому вже майже 10 років викуповують у власників, аби ці не здавали їх на бійню. Мають послідовників по усій країні. Ця от коровка, вона перша коровка в нашому стаді. Продають господарі почасти стареньку худобу і таку, що вже не сили доглядати. Зараз у притулку майже сотня корів. Частина з них мешкає у притулку в Миколаївській області. Інша насолоджується життям на полях Дніпропетровщини. І кожна корова на особливому рахунку. Ми давно думали про те, що потрібно якось позаботитися о коровах. Це от в нашому ученні говориться. І потім одні люди з села говорять, що ми не можемо більше тримати. Вона була настільки хвора. От бачите, навіть у неї уші були виїдені від авітамінозу. Боліли. І ми її взяли, відходили. Викормили, і от від неї пішли ноги корови, які в нашому стаді вже родились. Тепер у тварин райське життя. Гуляють на пасовищах скільки заманеться, а підгодовують їх смаколиками, зібраними на екологічно чистих полях. Це органічна редиска, їй ми кормимо коров, зараз йде збір урожаю редиски. В екопоселенні вайшнавів, кажуть, спочатку займалися землеробством, вдосконалювали духовні практики. Однак згодом зрозуміли, господарство без корови не самодостатнє. Коли приїжджав до нас один з духовних учителів, Бхакти Вігьяна Госвамі, його ім'я, він підійшов до лідера нашого проєкту і сказав, от все у тебе хорошо, але у тебе нет корови. А в древності в домі духовного учителя завжди була корова. І от з цього моменту, в принципі, у нас і з'явились корови. З коровами, кажуть, порається лише одна людина. Автоматику для догляду взагалі не використовують. За таку турботу тварини щедро віддячують молоком. Того, що дають 10 корів, вистачає щонайменше для щоденного раціону 70 людей. Тому, коли треба викупити чергову підопічну, вайшнави викладають за неї середню ринкову вартість. Це зараз майже 20 тисяч гривень. Некоторі продають як молочну корову дорожче, а некоторі приїжджають і шантажують. Ви ж не хочете, щоб ми віддали м'яснику цю корову, тому платіть більше грошей. За екологічно чистим молоком, що дають щасливі корови, приїжджали до вайшнавів навіть підприємці. Але його не продають. Кажуть, використовують молоко тільки для власних потреб. До певних релігійних свят з нього готують понад 1000 різновидів смаколиків. Але головною цілющою стравою вважають масло гі. Це квінтесенція молочних продуктів, топлене масло. Воно може хранитися годами и столетиями. Аюрведа, древняя наука о здоровье, она говорит, что топленое масло, когда мы готовим, правильно употребляємо пищу в нужних количествах. Воно розтворює холестеринові бляшки. Аби люди зрозуміли, що тримати корову економічно вигідно, ініціатори екопроєкту зараз пропонують селянам взаємодію. Їм готові віддавати корів на утримання, а потім гарантовано викуповувати в них молоко. Співпрацювати хочуть, зокрема, з мешканцями кількох навколишніх сіл Магдалинівського району. Таким чином, переконані, і корови будуть завжди влаштовані, і селяни за грошима. А шанувальники натуральних продуктів матимуть справжнє корисне молоко. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».